Цек все. Вчора ввечері Володимир Зеленський підписав указ про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Ця структура має повністю зникнути до 31 грудня 2024 року. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. Через корупційні скандали у МСЕК вчора навіть провели засідання РНБО. За підсумками, Зеленський наказав впродовж найближчих 3 місяців перевірити рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовцям. За підсумками перевірки, усі необґрунтовані рішення переглянуть. Також впродовж 2 тижнів мають створити план цифровізації процесів МСЕК. А протягом тижня буде проведено аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців. Окрім цього, буде переглянуто механізм нарахування пенсій для посадових осіб, щоб зробити систему прозорішою. Провів РНБО. За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Голова СБУ Василь Малюк заявив, що за результатами перевірок підозру отримали 64 посадовцям МСЕК, скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність. А в ДБР повідомили, що проти чиновників з фейковою інвалідністю відтепер відкриватимуть кримінальні справи. Підозри чиновникам можуть оголошувати за різними статтями кримінального кодексу. Зокрема, йдеться про підробку документів, шахрайство, незаконне збагачення, участь в організованому злочинному угрупуванні. Через розголос корупційних схем МСЕК уже відбулась перша гучна відставка. Заяву про звільнення написав генеральний прокурор Костін. Адже, як виявилось, в його структурі працювали одні інваліди з пенсіями в сотні тисяч гривень. І сьогодні ж на РНБО обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення. Також на РНБО звільнили ще кількох посадовців. Рішення, яке було прийнято під час РНБО, яке вже втілено міністром охорони здоров'я, це ряд кадрових наказів про звільнення. Зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Скандальні затримання працівників МСЕК тривають уже кілька тижнів. Тільки вчора СБУ під час обшуків знайшла у очільниці Миколаївської обласної МСЕК понад 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів. Більшу частину цих скарбів так звана лікарка, яка сколотила статки на схемах для ухилянтів, заховала у квартирі сина. Інтерна медичного вишу, у якого СБУ також виявила російський паспорт. Син посадовець оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабного вторгнення. Також жінка зареєструвала на свого сина 3 незадекларовані квартири. А минулого року ця пані оформила собі та сину 2-у групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соцвиплат. Однак найбільша проблема полягає у тому, що спочатку повномасштабного вторгнення жоден працівник МСЕКу, якого затримали за корупцію, так і не сів у в'язницю. Усі обійшлися умовним позбавленням волі або й взагалі штрафами. Тож залишається тільки сподіватися, що нинішній скандал не закінчиться тільки медійним шумом.